Судити й садити можна. Верховна Рада скасувала недоторканність із нардепів. Відповідне рішення обранці 9-го скликання ухвалили сьогодні. Закон прибрав із 80-ї статті Конституції два абзаци. Ішлося про те, що депутатам гарантується недоторканність і без згоди Верховної Ради їх не можна притягнути до кримінальної відповідальності. Законопроект подали ще під час роботи Ради попереднього скликання. Свої «за». Таке рішення сьогодні віддало 373 нардепи із 404 присутніх. Позитивно підтримали зміни й усі депутати від черкаських округів. Водночас під куполом досі немає обраного більшістю 198-го округу Сергія Рудика. Його опоненти продовжують закидати суди скаргами із різних приводів. Одну з них саме сьогодні розглядав 6-й апеляційний суд. Додам, у коментарі «Українській правді» директор Центру демократії та верховенства права зазначив, що голосування з правками до Конституції буде замало, аби остаточно зняти недоторканність із обранців. Мовляв, для цього потрібно також вилучити її із Закону України про статус народного депутата та із Кримінально-процесуального кодексу.